Збільшити виплати для новонароджених і відновити пільги матерям-одиначкам пропонують народні депутати від опозиційної платформи «За життя». Сьогодні відбулося засідання Ради матерів України. Учасниці з усіх регіонів вимагають не лише фінансової підтримки, а й збільшення квот для жінок у парламенті. Активістки підготували відповідне звернення до президента. Рада матерей Украины вместе с депутатами оппозиционной платформы «За жизнь», вместе с национальной платформой «Женщины за мир» подготовили пакет законопроектов, которые зарегистрированы в парламенте, прошли все профильные комитеты, получили полную поддержку, поддержаны большинством фракций украинского парламента. Мы требуем вынести их на рассмотрение в зал. Мы хотим посмотреть в лица этим депутатам, которые откажутся сегодня поддержать детей, семьи с детьми в нашей стране.